Більше 7 десятків тролейбусів та сотні маршруток. Та чи кількість означає якість? Думки хмельницьких пасажирів різняться. Хіба десь колись як пробки, якась аварія чи що, то може бути якісь пробки, а так то нема ніби проблем. Вони брудні. Я на рахунок тролейбусів, так само маршрут. Звісно, між сидіння, так, деколи буває незручність з ногами. Я не маю претензій до транспорту регулярно, маршрутки дуже... Дуже зручно, дуже великі автобуси, тролейбуси. Рано в пішка не влізеш. Треба більше такі автобуси закуповувати. Маршрутки є просто невеликі, в яких не дуже комфортно їздити, а є нормальні, ну побільше ті, що, наприклад, автобуси там, то в них краще, комфортніше. У міській раді теж кажуть, в ідеалі всі центральні маршрути мають обслуговуватися саме великими автобусами. Дрібні бусики планують лишити тільки у дальніх мікрорайонах, зокрема Лезневе та Книжківці. Вже найближчим часом на 20 одиниць збираються збільшити і кількість тролейбусів. Договори з перевізниками в нас діючі до 4 кварталу 2017 року. Умови майбутнього конкурсу будуть виставлені на громадське обговорення. Головна ідеологія реформи – це збільшення тролейбусів. Зараз їх приблизно 72-73 виходить на рейс, ми плануємо 95-97. Це зменшення кількості малогабаритного транспорту. Великий транспорт – великі гроші. Новий великогабаритний автобус перевіреної марки «Мерседес» – це більше 100 тисяч євро. Якщо бус в експлуатації більше 5 років, нижчу ціну автівки затьмарить величезна сума на розмитнення. Це десь третина від вартості. Плюс дорогі запчастини при ремонті. Плюс непродумана процедура лізингу. Або держава має забезпечити процедуру ввезення з нульовою ставкою і з наступним лізингом. Ані, значить, виробництво в Україні, спільне з ними, і знову ж таки, та сама лізингова державна компанія під 3-5% на 10, там, ну, принаймні, на 10 років. Це було б нормально. От тільки держава розвивати вітчизняний автопром не поспішає, а зниження вартості розмитнення відбулося лише на нові дороговартісні автівки. Тому, на думку перевізників, на суттєве оновлення хмельницького автопарку у найближчі 2 роки годі чекати. Перспективи на сьогоднішній день я не бачу, і перевізники теж. При сьогоднішніх тарифах, при сьогоднішніх цінах і всьому іншому, оновлення транспортних засобів, кажу, якщо буде, то дуже невеликі кількості. Тим часом, наприклад, у Івано-Франківську та Вінниці пасажирські перевезення таки змогли довести до ладу. Прибрали дублюючі маршрути, висунули умови про придбання GPS-маячків для контролю за виїздом у вечірній час та заохотили перевізників до закупівлі великогабаритних автобусів. Інакше жодного шансу відповідати умовам конкурсу. Певно, велика кількість перевізників, а в нас їх занадто багато, це погано. Їх треба зменшити до якоїсь нормальної кількості. У Івано-Франківську це 7 перевізників. Вони оголосили конкурс, поставили чіткі умови, що треба мати великогабаритний транспорт. Зараз багато маршруток вже мають GPS-маячки. Їх треба змусити всіх після розіграного конкурсу перевізників встановити в себе GPS-маячки і по них відслідковувати, чи здійснено їх транспорт, здійснено ці останні маршрути. Якщо не здійснено, то штрафувати їх. Конкурс перевізників у Хмельницькому відбудеться на початку осені 2017 року. У міській раді обіцяють врахувати все – і стан автопарку, і кількість скарг від пасажирів. І вже з 1 січня 2018 року обласний центр має побачити якісно нову систему транспортного забезпечення. Має. Та чи побачить? Світлана Русіна, Андрій Лазарук, Максим Захарченко, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.